Хочеться щось більше зробити, але часу, сил поки не вистачає на все. Ну, от, хочеться побільше ще вдома побути. Що зробили перше, коли повернулися? Дружину поцілував. Це найголовніше, коли побачились. А так, не знаю, ну, домашні заботи, клопоти різні. Що там робив? Дитині комп'ютер налагодив. Думав, що так буду радіти нашому прапору, нашим кольорам, нашій мові рідній. Це дуже класно, дуже відчуття такі, ну, їх ні з чим не порівняти, скажімо так. Це дійсно було супер. Коли кордон пересекли нарешті, нас поміняли з третього разу. От. Ну, всі чекали, скажімо так, мало хто, в деяких були погані думки про те, що все ж таки повернуть назад. От, це важкувато тоді на той час було, скажімо так. Якби знали, ну, останні 2-3 дні знали, що ми їдемо на обмін. Ну, я ж кажу, воно до останнього не вірили, поки кордони пересікли, все. От коли ми зрозуміли, що ми вже на території України, тоді ми дійсно повірили, що все, ми вже вдома. Апреля. Відступали після бою і показались в оточенні. Ми коли вже відступали, то позаду нас вже не наші були, а військові РФ. В ту ніч от з 25 на 24 найцікавіше, да, ну, собака наша, вона отак лягла на груди і всю ніч притиснула, і, ну, ти її сніваєш, а вона не злазить. І коли він приїхав додому вже після того, як повернули, після Санжар, то за півгодини почала скаволити, плакати. Що? Боя. Я нічого цього поміняти, ну, ніяк не можу, тому, ну, плакати за то, ну, ні, навіщо, тут вже інше, вон дружина рядом, діти рядом, собака рядом, тому до чого в мене поганий настрій вже повинен бути, я вже вдома. Дітям повідомили, коли він вже після полону повернувся додому. Діти весь цей час нічого не знали. Ну, я не хотіла на них покласти оцей тягар. Їм і так важко, ми весь час перебували в місті, ми нікуди не їхали, постійні обстріли, війна, вони не знають, що буде завтра. Потім вже разом розказали. Ну, в принципі, ніякої рівня довіри не втрачено, все добре. Ну, я вважаю, що, ну, і він мене в цьому підтримав, що я правильно зробила, що не розказала їм, не поклала їм цю важку ношу на їхні малі дитячі плечі. Взагалі нічого, повністю нічого. Тобто ми тільки могли гадати, чи якщо таке було, що з камери в камеру переселяли, якщо більше людина, хто менше сидить, то вона могла щось розповісти, дійсно, що коїться, що відбувається. А так ми нічого не знали, ну, тим паче і за близьких. Води було багато, скільки хочеш, стільки пій, там кран був. От. А, ну, я так не буду, ну як. Годували, трьохразове питання було на обід перше, друге. Ну, при цьому я мудрився скинути 30 кілограм. Трошки шокована, бо не очікувала, я не знаю, чого я очікувала, але я була шокована тим, що я побачила. Тому що я стояла і не розуміла, до мене йде, ну, чоловік, да, але я його не впізнавала, тому що це було, він був дуже схудлий, одні очі. За декілька днів до обміну він мені приснився. Стояв усміхнений навпроти такий, і я знала, що, ну, я не бачила, але я знала, що чітко, що коло мене стоїть військовий
країн держави-агресора, і він мені стояв навпроти мене, посміхався, чітко розуміла, що це обмін. І я давала команду, щоб вони обмінювалися. Не так, я думаю, ну якось дивно. Йти до мене. Ну, так що обмін за декілька днів приснився. Потім у нас портрет, який Юля малювала. Діти гралися, випадково зачепили. Такі скло тріснуло. Перша думка така: ну, хай хоч портрет подихає вільно, ну, не за склом. Надія допомагає, головне нос не опускати, триматися. Ну, більше там, в принципі, нема на що надіятись. Надіятись на те, що тебе все ж таки обміняють, звільнять звідти. Ну, тільки це. Вдячна всім, хто доклав до цього зусиль. Ну, кохаю я тебе, ну що я можу зробити?